І до оперативних новин. Голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко заявив, що за останню добу внаслідок російських обстрілів у області загинула одна людина. Він зазначив, що ще 8 людей отримали поранення. Усього з 24 лютого в області загинуло 535 мирних жителів, 1376 було поранено. Але наголошується, що на тому, що наразі неможливо встановити кількість загиблих та поранених у Маріуполі та Волновасі. І також голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький заявив, що за останню добу російські окупанти випустили по області понад 150 снарядів та мін. Російські війська обстрілювали область саме із території Російської Федерації. Один мирний житель загинув після обстрілу, ще один отримав поранення. Зазначається, що постраждали території 4 громад Сумщини – це Юнаківська, Білопільська, Краснопільська та Шалегінська. На обстріляних територіях пошкоджені приватні господарські споруди, водонапірну вежу та ферму. І вже цього тижня адміністрація президента США Джо Байдена може оголосити про закупівлю для України сучасної системи протиповітряної та протиракетної оборони. Про це повідомляє CNN. Зазначається, що на початку зустрічі лідерів Великої Сімки Джо Байден вже встиг заявити, що США продовжать постачати в Україну досконаліші ракетні системи та боєприпаси. Але ще джерело CNN повідомило, що цього тижня Білий Дім також оголосить про додаткові постачання далекобійної артилерії та боєприпасів. Зокрема, новий пакет військової допомоги, звісно, може включати і системи NASAMS, які можуть вражати цілі на відстань понад 170 кілометрів. І до підрозділу так званих денерівців наші Збройні Сили України їх розбили вщент. Про це стало відомо з нового перехоплення розмови між окупантом та його дівчиною. За його словами, їх застали зненацька. Самі ж загарбники по рації просили про підтримку, але їх проігнорували. Схоже, девіз рашистів своїх не кидаємо, тут не працює. Пропоную вам послухати конкретно фрагмент цієї розмови. Що, стріляють? Ні, та нас розбили, ухо правда. Ми єлі ноги унесли. Там ранених погибших. Та що? І що тепер? Де ви вообще? Не могу по телефону, виїхали, ждем. Ушли. Єлі копыта унесли. Так що, я как чувствовала сегодня. Они, ими утра, как начали, до 12 часов хоть бы раз поддержали. Короче, такая вот, не знаю, сейчас будет решаться вопрос. Мы все в отказ пошли, больше типа никуда никто. Все, минометов, из чего только не крыли, когда отваливали. Когда эвакуацию сказали, а потом ехали, идти, типа. Хочу покинули позиции, пусть возвращаются, если сейчас отойди, чего вам надо, вы возвращайтесь. Тож почули ми цю розмову. Бачимо і чуємо, що ненормативна лексика, вона не зникає з вуст росіян. І впевнені, що наші захисники будуть продовжувати наносити артилерійські удари і будуть бити із мінометів так само. І окупанти будуть тікати з нашої української землі якнайшвидше. І на саміті НАТО у Мадриді, який відбудеться з 28 по 30 червня, країни можуть ухвалити рішення про найбільше військове розгортання сил Альянсу з часів Холодної війни. Про це повідомляє іспанське видання. Зазначається, що на саміті можуть вирішити дислокувати у країнах східного флангу НАТО більші за складом підрозділи, ніж зараз. Тож сили Альянсу на деяких напрямках подвоїться. І окрім цього, під час зустрічі країни НАТО обговорять нову стратегічну концепцію. У ній Росію називатимуть вже не партнером, а прямою загрозою. Також очікується, що більш жорсткими стануть формулювання щодо Китаю, чию політику назвуть геостратегічним викликом.
І Росія вперше з 1918 року оголосила дефолт за своїм суверенним боргом в іноземній валюті, що стало кульмінацією економічних санкцій США і ЄС, які позбавили країну можливості здійснення платежів закордонним кредиторам. Про це повідомляє видання Bloomberg. Протягом декількох місяців РФ знаходила шляхи обходу обмежень, введених після вторгнення Кремля в Україну. Але у кінці дня, 26 червня, закінчився пільговий період по виплаті відсотків у розмірі близько 100 мільйонів доларів. Факт несплати відсотків по боргу в країні термін вважається подією дефолту. І після введення ембарго на російське золото кремлівський режим втрачатиме до 19 мільярдів доларів щороку. Про це заявив глава Державного департаменту США Ентоні Блінкен. Він також наголосив на тому, що санкції проти РФ діють і завдають шкоди російській економіці. Далі процитую. Незважаючи на те, що вона отримує доходи від нафти за вищими цінами, вона не може витрачати їх через експортний контроль. Не може придбати те, що їй потрібно, щоб модернізувати свій оборонний сектор і модернізувати його технології, до того ж модернізувати свою енергетичну розвідку. А це означає, що згодом кожна з цих сфер занепадатиме, повідомив Блінкен, і також додав, що російський рубль зараз утримується штучно великими витратами, що також, звісно, виснажує економіку Російської Федерації. Ну, а поки кремлівський режим постійно втрачає та занепадає, у нас потроху триває процедура відродження на деяких звільнених територіях. Поблизу села Борщів на Київщині відновлюють місто через річку Трубіж, що постраждала під час бойових дій. Для забезпечення проїзду поряд з мостом облаштовано тимчасову об'їзну дорогу. Вже завдяки такій споруді відновлення сполучення Києва з Полтавою автошляхом М03 Київ-Харків Довжанський. Тож давайте зараз подивимося відео конкретно із місця цих подій. Час на півдні України російські окупанти намагаються укріплювати нові оборонні рубежі, обстрілюють позиції Збройних сил України. Водночас українські військові провели на острові Зміїни активні дії військової операції. Про це повідомило оперативне командування «Південь». За наявною інформацією, ситуація на півдні складна, але контрольована. Росіяни продовжують вести бойові дії, переважно через вогневий вплив на українські підрозділи, щоб не допустити перегрупування ЗСУ. В той час, як рашисти намагаються укріплювати нові оборонні рубежі, водночас українські військові продовжували активні дії військової операції, як ми вже сказали, із залученням різнорідних сил та видів озброєння на острові Зміїни. І поки що щодо цього острову ситуація буде уточнюватись, поки що нічого не розголошується для безпекового моменту, щоб не заважати нашим захисникам робити те, що вони роблять якнайкраще. І росіяни намагаються також придушити діяльність українських партизанів на окупованих територіях. Так, окупанти посилили заходи так званої фільтрації та активізували викрадення мирного населення. Про це повідомляють в Американському інституті вивчення війни. Аналітики з посиланням на Генштаб ЗСУ зазначили, що росіяни посилили фільтраційні заходи на блокпостах і проводять на них контррозвідувальні дії, ймовірно, для виявлення українських партизанів. Раніше зазначалося, що діяльність українських партизанів ускладнює зусилля російської окупаційної влади щодо зміцнення контролю над окупованими територіями. І любов до пластикових мішків – це те, що є в деяких російських солдатів з народження. Адже інакше пояснити те, чого рашист заліз в сміттєвий бак та спить серед сміття – складно. Напевно, це його звичне середовище проживання, тож пропонуємо вам на це подивитись.
Вот это человек служивый. Отслужил, расслабился, в урне спит, отдыхает, ничего его не тревожит. Тобто тут нічого дивного. Бачимо, як сміття, відповідно, лежить у смітнику. І ракетні удари з території Білорусі – це масштабна провокація РФ з метою подальшого втягнення білоруських сил у війну проти України. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки України. Вчора російські бомбардувальники злітали з аеропорту Шайковка Калузької області в РФ. Далі через території Калузької та Смоленської областей входили в повітряний простір Білорусі. І вже після пуску ракет поверталися в аеропорт Шайковка. Удари завдавали по Київській, Чернігівській, Сумській областях. Відомо також про російські ракетні удари по Житомирській, Чернігівській та Львівській областях. І президент України Володимир Зеленський під час свого звернення заявив, що Росія втягує народ Білорусі у війну навіть активніше, ніж було раніше, та звернувся до білорусів із закликом не брати участі у війні проти України. Тож давайте послухаємо нашого президента. Я окремо хочу звернутися сьогодні до громадян Білорусі, до людей, і громадянським, і в погонах. Вас втягують в війну. И даже активнее, чем это было в феврале и весенний месяц. В Кремле за вас уже все решили. Ваши жизни для них ничего не стоят. Но вы не рабы и не пушечное мясо. Вы не должны умирать. И вы в силах не дать никому решать за вас, что вас ждет дальше. Я знаю, что народ Беларуси поддерживает Украину. Они поддерживают нас. Точно нас, а не войну. И именно поэтому вас, всех белорусов, российское руководство и хочет втянуть в войну, хочет посеять ненависть между нами. От простых людей Беларуси сейчас зависит очень многое. И я знаю, что вы можете не участвовать в этой войне. Ваши жизни принадлежат только вам и только, а не кому-то в Кремле. Це були усі новини на цю мить. Далі Апостроф ТВ свій ефір продовжує. І не забувайте, що зовсім скоро до нашого етеру долучаться експерти. Зокрема, будемо говорити і про ситуацію довкола нашої країни стосовно Білорусі. Тож не перемикайтеся, ми з вами рухаємося далі.